Писати картини про війну Аліна почала ще за 2 тижні від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На запитання «Чому?» відповідає через внутрішній неспокій. Так народилася картина, яка в подальшому отримала назву «24» і стала першою серією «Війна, що нас змінила». Спочатку була в таких бордових, темних кольорах і тільки через буквально місяць я зрозуміла, вона дуже підходить. Її потрібно зараз модернізувати і додати кілька деталей. Свій стиль я вибудовувала в художній школі, сама просто дивлячись на інших авторів. Я не намагалася брати дуже багато від інших. Я пишу так, як мені зручно і так, як мені подобається. 20 робіт своєї першої персональної виставки про війну юна художниця показала глядачам у День Святого Миколая. Каже, мріє, щоб діти ніколи не знали, що таке війна. Домінуючими на картинах є жіночі образи в червоно-чорних кольорах. Червоно-чорні кольори в цій серії робіт притаманні через те, що для мене особисто українці під час військового стану, під час боротьби, це тільки червоно-чорний прапор. Він асоціюється з цією боротьбою, тому вони, напевно, і переважають в цій виставці. Мати Аліни Лесі Стебло розповідає, робота є дзеркалом душі та морального стану дочки в той чи інший період війни в країні. Я думаю, що війна її змінила так само, як і нас усіх. Вона ранила її душу, вона викликала якісь емоції, вона дала можливість задуматись над тим, що нас чекає далі, що вона як молода дівчина може зробити для своєї країни. Вона побачила трагедії дітей, трагедії сімей, трагедії цілих міст і сіл. Мені дуже щемно і дуже приємно, що вона не залишається байдужою в цій ситуації. Аліна є випускницею Хмельницької художньої школи та волонтеркою громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Її перша художня виставка благодійна. Донати відвідувачів підуть на допомогу військовим сил спеціальних операцій. Звичайно, що я дуже пишаюся тим, що ця виставка вона має благодійну мету. То в молодому віці дитина вже має свою активну громадянську позицію. Я вважаю, що це формує вже її світогляд, це формує її як громадянку України. Підтримати Аліну прийшли волонтери, друзі, родичі, а також педагоги Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, де навчається 9-класниця. На прикладі Аліни, мабуть, ми бачимо, як стають справжніми молодими активними громадянами України. Ми пишаємося тобою, твоїми досягненнями, такими кроками. Особливим гостем на виставці був 86-річний прадідусь Аліни. Василь Миколаєвич каже, дуже зворушений талантом правнучки, яка на картинах показала свій біль за Україну. Я в захваті від того, що правнучка здатна на той вцілити, а по часу вона буде ще удосконалюватися. Виставку планують зробити пересувною, показати її у різних містах України та за кордоном. Роботи художниця не продає. Мріє, аби вони залишилися як спадок у майбутніх поколінь і нагадували про пережите неї під час війни. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.